Це Запорізька гімназія «Контакт». Тут вже другий день діти з 1 по 11 клас навчаються офлайн. Загалом їх 380. Я була дуже рада цьому, бо коли ми в школі, ми здобуваємо більше знань, чим у Zoom або інших інтернетних засобах. На дистанційному навчанні ми отримуємо оцінки, а в школі ми отримуємо знання. Однокласниця Ксенії Олександра Голуб зазначає, у школі навчатися зручніше, ніж вдома. І вчителі на це впливають, і мої однокласники, і я більше так навчаюся. Як батьки взагалі ставляться? Як краще тобі навчатися? Я вважаю, як мені подобається, то їм подобається. Їм подобається очне навчання, як і мені. У гімназії «Контакт» всього працює 79 співробітників. З них четверо мають довідку про одужання, інші – сертифікати про щеплення двома дозами від COVID-19, розповіла директорка Запорізької гімназії «Контакт» Тамара Заварзіна. У нас вакцинація проходила поетапно. Першими вакцинувалися ті вчителі, ті педагогічні працівники, які приймали участь в зовнішньому незалежному оцінюванні. Вони пройшли вакцинацію ще в травні місяці, і це були перші люди, які пройшли ці вакцинацію. От. Звичайно, люди були, які сумнівались, робити, не робити. На сьогодні вже, мабуть, всі так скучили за очним навчанням, що і батьки, і діти були щасливі від того, що вони виходять на очне навчання. У вересні цьогоріч завершила повний курс вакцинації психологиня гімназії «Контакт» Ольга Гурова. На той період ще такого питання не стояло, ніхто з нас не сумнівався, що школа буде працювати за будь-яких умов. Але я вакцинувалась, тому що для мене це питання соціальної відповідальності. Я вважаю, що я відповідальна не тільки за своє здоров'я, а за здоров'я тих, хто мене оточує, і близьких, і дітей на роботі. Це Запорізька гімназія номер 93. Тут діти з 1 по 4 клас нині навчаються офлайн. Школярі інших класів – дистанційно, адже не всі співробітники закладу вакциновані другою дозою. Про це Суспільному розповіла директорка навчального закладу Оксана Гаркуша. Батьки, я думаю, розуміють наші проблеми, спокійно поставилися до цього, але, звичайно, ми всі хочемо, щоб діти прийшли до школи. Серед всіх вчителів і всього персоналу 58 людей вже вакциновані двома дозами, 8 працівників у нас мають відведення або вже перехворіли і мають довідку, і 4 ще будуть вакцинуватися другою дозою. Я вакцинувалася. Перша доза в мене була ще в серпні, друга на початку вересня. Почуття і перші думки були для себе, тому що це захист. У гімназії на цьому тижні ще 4 вчителя планують щепитися другою дозою вакцини. І з 22 листопада, можливо, школярі вийдуть із дистанційного навчання, зазначила Оксана Гаркуша. Міський показник стану вакцинації персоналу закладів освіти складає 98,41%. З урахуванням того, що тих осіб, які ухиляються або відмовляються від вакцинації, їх усунено від роботи тимчасово. В 50 закладах освіти вакциновано 100% наших педагогів. Але у цих закладах є персонал, у яких ще є лише перша доза. Станом на 15 листопада було усунено 77, попередня цифра була 83. Тобто процес якби іде, ну, скажімо, маємо позитивну динаміку. І повинні педагоги можуть бути, це можуть бути і технічний персонал. Тобто рішення буде за ними. Вони з роботи не звільнено, їх усунено на той період, поки вони не приймуть рішення. Нагадаємо, за рішенням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, з 15 листопада працівників закладів освіти, що не мають ковід-сертифікатів або довідки про одужання, або протипоказання, мають відсторонити без збереження заробітної плати. Дар'я Пасіч, Олег Стригунов, новини на Суспільному, Запоріжжя.